Сьогодні проводяться підготовчі роботи для першого етапу реконструкції площі Двірцевої. Планується почати в лівій частині з лівого крила будинку вокзалу прокладати каналізацію. Це великий каналізаційний колектор діаметром 1000 мм. До того буде розбиратися дорожнє покриття, частково тротуар. Ну і робитись розробка ґрунта, вкладатись труба, засипатися. Після того підлягає демонтажу цей старий фонтан 50-х років. На заміну його буде монтуватись новий, згідно проєкту. Ну, ми підрядник, ми так глибоко не досліджуємо, коли прокладали цей колектор. Єдине, що по технічних умовах він, видно, відпрацював свій термін служби, мусить бути замінений. Сьогодні це, що ми бачимо, це називається підготовчі роботи. Це організація руху для того, щоб організувати правильно рух транспорту, громадського, приватного, пішоходів на безпечний, з мінімальними там незручностями для гостів і мешканців Львова. Тобто їм зараз маршрути руху, як ви бачите, машини тут помиляються, розвертаються біля нас, вивчають нові дорожні знаки встановлені, є огородження на вздовж бетонних блоків виставлені, світова сигналізація буде працювати ввечері. Для того, щоб люди тут могли зрозуміло і безпечно роз'їхатися. Перший етап з лівого крила будинку почне розбиратися частково тротуар. Він в межах загорожень, не загорожує, а в межах загорожень. Розбиратись тротуар, бордюр для того, щоб зробити місце для розробки ґрунту. Має бути викопана траншея колектора. Тобто там 4,5 метри глибина. Його треба теж розібрати дорожнє покриття, зняти опори, і щоб міг працювати ескаватор. Відповідно, буде стояти, встановлювати скріплення траншеї, металеві балки, дерев'яні щити, докопається, тоді буде готуватись вже для монтажа труба туди вставити, на відмітку. Це не перший етап робіт, це стосовно цього фонтану, це демонтаж старої конструкції. Він, крім того, що він має на поверхні. Таким чином. На сьогоднішній день зміни відбулися в основному для автомобільного транспорту. Для міського автобусного транспорту зміни тільки в тому, що їм не треба їхати навколо фонтану, вони зразу повертають і їдуть навколо, оминаючи сквер, їдуть на свою звичну зупинку. І вони можуть під'їхати близько до вокзалу і здійснити висадку пасажирів. Для автомобілів є певні незручності, їм треба розвертатися, але ми знову-таки бачимо, що автомобілів нічого не зупиняє, вони собі їдуть далі. Та? І це треба буде впорядковувати, бо інакше це буде заважати роботам. Наступний етап – це автостанція. Вона перекриється приблизно з 1 квітня, і тоді приміські автобусні маршрути переїдуть на приміський вокзал. Міжнародні будуть зупинятися, міжнародні автобуси будуть зупинятися тут на парковці вокзалу близько до зупинки громадського транспорту міського. Приблизно з травня закриється трамвайна частина і так само частинами буде відкриття відбуватися. Та? Спочатку відкриється цей трикутничок, потім автостанція, потім трамвайна частина. Таким чином.